Звісно, Україні потрібно і співпрацю з Америкою посилити, і допомогу Євросоюзу зберегти. А от які кроки нашої влади необхідні для цього? Це питання ми поставили Валентину Наливайченку, досвідченому політику та знавцю західної дипломатії. Ну, я дуже сподіваюся, що нарешті почнуться все ж таки відносини між Україною і Сполученими Штатами на рівні президентів. Треба відверто визнати, що після обрання президента Трампа, який є беззаперечним лідером тепер у всьому світі, з українським колишнім президентом Порошенком майже не спілкувалися навіть. Тому для Володимира Зеленського, знову ж таки, як і з Канадою, буде головне встановити такі відносини. І друге, для того, щоб президент США Трамп і взагалі Сполучені Штати серйозно ставилися до українського керівництва, треба вирішити два питання. Перше, в нашій країні має нарешті новий президент і нова влада навести порядок в судах, мають бути верховенство права, захист інвестицій, в принципі справедливість. І друге, американська адміністрація справді очікує, що саме знищення корупції в українській владі і повернення вкраденого, особливо з офшорів, яке навіть Міністерство юстиції США давно зібрало цю інформацію, готове допомагати українській стороні, що боротьба з корупцією в Україні нарешті почнеться, що будуть судові вироки, що нарешті будуть повертати вкрадене з офшорів в український бюджет. В самій Європі відбулись серйозні зміни. Нова керівниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн є якраз, я хочу і нагадати, міністром оборони Німеччини. І я сподіваюся, що саме цей тепер європейський високопосадовець якраз і привнесе в політику Єврокомісії оборонний аспект. І тут для України, для нас дуже важливо зараз з новим президентом Єврокомісії, з новим керівництвом Європейського Союзу вийти на більш сильний, на більш тісний формат співпраці. Нам треба з Брюсселем, з Європейською комісією, з новою президенткою Європейської комісії вийти на двосторонню програму співпраці в оборонній і безпековій сфері і мати серйозну міжнародну підтримку від країн-членів ЄС для того, щоб зупинити агресію Російської Федерації і добитися деокупації, тобто виводу військ Російської Федерації з нашої території.